прогноз погоди на вівторок, 24 жовтня. Схід сонця 7 година 22 хвилини, захід 17 година 50 хвилин. Місяць у стрільці, 6-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 2,6 в Миколаєві був зафіксований у 1999 році, а найвищий – плюс 23,2 у 2005 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 24 жовтня 2017 року, в Миколаєві та області увесь день утримається хмарна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 51%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 8 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8, плюс 12 градусів.